Музика Сергія Прокоф'єва, вказівки балетмейстера та хвилювання перед прем'єрою. Академічний театр опери та балету готує довгоочікувану виставу «Попелюшка». Музика дійсно замечательная. Я б сказав, філософська, складна, где-то з юмором, где-то з трагедією. Над постановкою працювали близько 9 місяців. Роботі артистів постійно заважала пандемія. Тільки починаємо, тільки зберемося з духом, вроде все хорошо пішло, то карантин, то временные какие-то паузы. Опять начинаешь заново, опять спектакль откладывается. И получается, что ну очень много времени ты вроде репетируешь, и все равно все в последний момент. Прима-балерина театру опери та балету на сцені вже 20 років. У цій виставі має головну партію – попелюшки. Хоч у балеті слів немає, та балерина впевнена. Розуміти й обігравати потрібно кожен рух. Ти все время продумываешь, так тут не, так тут я подметаю, тут я скромная, тут не. Тут я веселая, я разговариваю. Каждую мизансцену ты проговариваешь, если у тебя не будет текста в уме, то жестами это как бы будешь не попасть. Для спектаклю спеціально пошили 72 нові костюми. Найскладніше було створити вбрання для головної героїні – попелюшки. Балерина повинна в ньому порхати, повинна в ньому плити, він і тримати форму повинен, і при цьому бути дуже легким. Ми дивилися, як медузи плавають в воді, і тобто ми представляли, що вона повинна бути така ж воздушна і відчувати себе, як в воді розпливатися, розтворятися, але при цьому бути легкою кружитися. Попелюшка – одна з найбільш популярних дитячих казок. Історія про несправедливе пригноблення та тріумфальну нагороду. Артисти кажуть, вистава не лише для дітей, а й для дорослих. Адже всім хоча б іноді потрібна казка. Треба бути добрим чоловіком, вірити в добро, робити добро, мечтати. Тільки мечтайте акуратно, мечти збуваються. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.